Перейде. Тут опуклий, а тут рівний. Ціна. Це топовий запит у всіх моїх соцмережах. TikTok, Instagram, YouTube. Всі хочуть знати ціну. Тобто це слово ціна переслідує мене. І в цьому немає нічого дивного, тому що так, людина хоче знати ціну. Але дуже рідко ми говоримо про ціни, тому що, щоб ви розуміли, ціни змінюються просто з космічною швидкістю, і ми не встигаємо за ціною матеріалу. Будь-який матеріал, чи це кахель, чи це топка, чи це цегла, вони просто змінюються кожних 2-3 місяці. Щоб ви розуміли, до прикладу, до повномасштабної війни одна цеглина шамотна коштувала 30 гривень шап'ята, зараз вона коштує 120. Тому самі розумієте, якщо, наприклад, я скажу сьогодні ціну, а сьогодні все ж таки я її скажу, але вона через пару років може бути не актуальна, навіть через буквально півроку. Але все ж таки сьогодні саме той день, коли ми будемо говорити про ціни, це найважливіше, тому що це дійсно вам цікаво, я знаю. По-друге, ми будемо, як завжди, насолоджуватись цим
процесом, тому що я хочу закласти у цей процес естетику пічного ремесла. Я не хочу, щоб це було просто так. Ми не робимо прості речі, які просто будуть стояти у вас в хаті. Так, колись ми це робили, але з кожним наступним об'єктом ми все ж таки хочемо перетворити це в якесь маленьке пічне мистецтво. Що з цього вийде, покаже час, але я думаю, що ми на правильному шляху. Тобто, друге, це є в нас, ми спостерігаємо за процесом, перше, ціни, не забуваємо. І третє, це будуть мої особисті рекомендації всіх матеріалів, якими ми працюємо. Це не є реклама, це є дійсно рекомендації, тому що реклама – це коли людина говорить про щось і отримує за це гроші. Я не отримую за це ніякі гроші, тому це буде особиста рекомендація. Тим більше, ми не можемо робити щось і не казати, чим ми робимо. Тому це так було споконвіку, відколи ми ведемо YouTube канал, всім, чим ми працювали, ми про це говорили. І це була дійсно безкоштовна реклама певним заводам, певним виробникам. Але таке життя, тому сьогодні ми будемо говорити про це. І будуть такі, знаєте, рекомендації. Тобто сьогодні ми будемо говорити про все протягом цього відео. Тому ми починаємо, ви спостерігаєте і, звичайно, не знаю, може хтось впізнав, хтось не впізнав, але сьогоднішній об'єкт – це об'єкт в мене вдома. Тому він для мене такий, знаєте, особливий, як і той, що за стіною, зелена кам'янопіч, яку багато хто бачив. А сьогодні ми починаємо роботу у мене вдома і маю надію, знаю, що так і буде, що через пару днів на цьому місці буде стояти шикарний камін, який буде обігрівати цю кімнату і ще плюс 3, тільки уявіть 4 кімнати буде обігрівати ось цей камін. Знаєте, добра кава, як добрий кахель. Ніби багато є кахлів, а коли ти знаходиш свого, можна сказати, виробника, коли ти береш його в руки, ти розумієш, що це дійсно кахель, яким тобі приємно працювати, за яким ти хочеш мати справу. Так само з доброю кавою. Кава 25 Coffee Roasters – це практично єдина кава, яку ми п'ємо. Ми, якщо чесно, я вже казав, що ми не є кавомани, але це дійсно добра кава. І кава, яку ви не знайдете у супермаркетах, кава, яка дійсно вартує уваги. 25 Coffee Roasters – наші такі, знаєте, кавові друзі, тому час від часу вони роблять приємні знижки для наших підписників, тому якраз цей місяць у нас буде акція при промокоді Тепло25, 20% знижки на всю зернову каву. Тому хто любить каву, хто чує смак в каві, якщо ви дійсно хочете спробувати дуже добру каву, в описі я лишаю посилання, як замовити її, замовляйте, і я впевнений, що ви не пошкодуєте. А ще, що особисто подобається мені, це їхня кава без кофеїну. Я не думав, що кава без кофеїну може бути такою смачною і практично ти не можеш її відрізнити, чи вона з кофеїном, чи без. Смак той самий. Я не люблю каву з кофеїном, тому що я її трохи погано переношу. А ось кава без кофеїну, вона просто моя улюблена. Я можу пити її на ніч, не на ніч, тобто багато раз на день. Тому оця кава, на неї точно треба звернути увагу, хто також не любить каву з кофеїном. Кава без кофеїну від 25 Coffee Roasters – це просто мій особистий топ, і я от її дійсно рекомендую.
Про ціни ми будемо говорити по мірі того, тобто на якому ми етапі працюємо. Але однозначно ми почнемо з кахелю, тому що кахель – це є основа основ. Отож, кахель, яким ми працюємо сьогодні, яким ми працюємо вже протягом 3 років, це є кахель з заводу Терракота. Завод Терракота знаходиться в селі Пилипи, це Івано-Франківська область, біля міста Коломия. Даний кахель має назву Коралі і він у чорному кольорі. Чорний колір на цьому заводі – це є індивідуальний колір і вартість одної кахелини прямої – 410 гривень. Вартість кутової – 615 гривень. На дану конструкцію в таких розмірах, як вона буде, висотою 11 рядів, вартість кахелю мені обійшлась на даний час 45 тисяч гривень. А зараз логічно буде розказати про вартість нашої топки. В даній конструкції ми використовуємо топку, тому що, як я сказав на початку, що цим каміном ми маємо на меті обігрівати 4 кімнати. Ця кімната, в якій я зараз знаходжусь, вона має 18 квадратів. За стіною у нас кімната, яка також має 18 квадратів, і ще плюс 2 кімнати, приблизно по 12 квадратів. Тому ми використовуємо топку, бо тільки використовуючи камінну топку можна зробити ось таке повітряне опалення. Якщо ми ставимо просто звичайні дверцята, такий варіант, він просто неможливий апріорі, тобто це небезпечно для життя, тому що бачив якісь такі експерименти, але це робити категорично заборонено. Тільки використовуючи герметичну топку, ми можемо зробити розвід кімнат, тепла по кімнатах. По цьому також є нюанси, тому що це залежить від довжини оцих рукавів, але це вже інша історія. У даному випадку довжина оцих рукавів досить коротка, тому все буде відбуватись природнім способом, без ніяких додаткових типу турбін і різних підключень до світла. Воно буде все працювати природньо. Подача повітря холодного буде йти в нижні вентиляційні решітки, і через верхні вентиляційні решітки воно природнім способом буде просто видувати гаряче повітря. Тому, зважаючи на ці всі фактори, мені була потрібна камінна топка, а не дверцята. Камінну топку я вибрав українського виробника, виробник, який має назву Гаврилів і Сини. Дана топка в базовій комплектації на даний час коштує в районі 49 тисяч гривень, але також є додаткові функції, це є футерування внутрішнє, тому що базова комплектація йде з гладким шамотом. Якщо ви хочете ребристий шамот, це, якщо не помиляюсь, в районі плюс 2000 гривень. Тобто, і також ще є додаткова функція, як не базова ручка. Базова йде звичайна гладка, не базова йде з такою спіралькою. Це також, по-моєму, плюс 1000 гривень. І декоративна рамка. Якщо шамот внутрішній і ручка це є не обов'язково, можете брати сміло з базовою комплектацією, то от декоративна рамка, вона мусить бути обов'язково, тому що
працювати з кахелем. Для цього, тобто, якщо ми працюємо кахелем, для цього обов'язково декоративна рамка. Вона коштує 1500 гривень. Я, звичайно, взяв декоративну рамку, звичайно, взяв оту ручку і, звичайно, взяв отой рифлений шамот. Це вийшло плюс приблизно 5000 гривень. І в загальному дана топка з оцими всіма, як кажуть, прибамбасами, вона вийшла 55 тисяч гривень. Рухаємось далі по наших витратах. Якщо ви думаєте, що топка і кахель – це головні витрати, то ви дещо помиляєтесь. Так, це є левова частка у фінансовій складовій, але це не закінчення. Тобто, купивши топку і кахель, це ще не кінець, тому що є ще така штука, як всі комплектуючі, для того, щоб під'єднати топку до димоходу, для того, щоб подати холодне повітря, для того, щоб випустити гаряче повітря. Про це ми зараз поговоримо. І також другі складові – це є суміш, якою ми працюємо, і цегла, яку ми використовуємо. Для того, щоб це все зрозуміти, будемо рухатись по кожній складовій, і відповідно плюс-мінус я буду називати ціни, тому що, якщо чесно, там я не пам'ятаю там до копійки, але в середньому я знаю, скільки коштували ці всі комплектуючі для топки в загальному, і скільки коштувала цегла і суміш. Але наголошую, що саме на цей камін, тому що кожен індивідуальний. Навіть вплоть до того, що, наприклад, якщо залежить від того, наскільки кімнат ви випускаєте це тепло, чим ви це випускаєте. Тобто нюансів дуже багато, але ми зараз говоримо про цей окремий випадок, тому все ж таки в кінці ми підсумуємо вартість саме цього каміну, саме в цій ситуації і саме з цими складовими. У даному випадку головний димохід ось цій стіні, тобто він вимурований з цегли і йде собі вище даху, тому підключення максимально просте. Для підключення нам знадобилось метр ось цієї труби і ось таке коліно регульоване під 90 градусів ми його зробили. Ну і, звичайно, тут ще був відрізок від метрової труби і якраз він зайшов в основний димохід. І оце декоративна розета, яка тут практично і не потрібна, але така суто естетика. Тому ось таке досить просте підключення 150-ю трубою, тому що кожна топка має різний діаметр. Це, залежить від розміру топки, в даному випадку 150 або 160, не пам'ятаю. По вартості плюс-мінус коліно в районі 1500 гривень. Ну, напевно, так само і труба, приблизно. Також
Це в нас вихід-димохід. Далі по ізоляція. Ізоляція у нас йде ось такими листами. Лист, який має назву Суперізол. Він ізолює тепло, тобто він не пропускає тепло, і в даному випадку наша стіна не буде нагріватись, а все тепло буде зосереджуватись в цій камері. Вартість одного листа в районі 1200 гривень. Мені тільки для ізоляції пішло 4 листи і ще буде 5-й зверху. Подача повітря для горіння. У даній топці є спеціальний вихід, в який можна примусово з двору запустити трубу певного діаметру, і тоді вже буде безпосередньо ця подача повітря буде безпосередньо у топку. Я, якщо чесно, хотів це робити, хотів штрабити ось цю стіну і запускати, але потім просто, якщо чесно, зрозумів, що це марно, марна трата часу і зусиль, тому зробив просто звичайну таку вентиляційну решітку, яка має такі жалюзі. І коли мені потрібно буде, буду відкривати, і коли не потрібно, буду закривати. Тобто можна і таким способом, тобто навіть якщо топка має оцей вихід на повітря, не обов'язково його туди робити. Якщо у вас велика кімната, якщо є доступ повітря до кімнати, то можна зробити ось таким банальним, простим способом. Подача повітря для конвенції. Конвенція – це коли знизу ми беремо холодне повітря, воно нагрівається і виходить у нас гаряче повітря. Якраз в цьому вся суть даної системи, і це такий був мій основний акцент на це, тому що я хочу отримувати тепло не тільки в цій кімнаті, а отримувати тепло у сусідній кімнаті і ще в плюс 2. Тобто 4 кімнати я хочу нагрівати каміном. Тому з двох боків, ось там і ось тут, у нас буде подача холодного повітря з кімнати. Тут буде така спеціальна решіточка, в кінці я її покладу, зараз просто така рамочка. Це буде подача повітря, і ось тут вверху у нас буде вихід гарячого повітря саме на цю кімнату. Але тут будуть також такі жалюзі, і якщо мені буде не потрібно тут гарячого, тепла, я буду їх перекривати. Потім ми маємо подачу гарячого повітря в інші кімнати. Кімната, яка за стіною, це буде ось ця нижня труба. Кімнати дальні, це буде ось ця верхня труба. Для чого? Пояснюю. Більш гарячіше повітря буде вверху, тому логічно, щоб воно було якраз для дальних кімнат. Дещо таке, знаєте, холодніше, не скажу, що холодніше, але можливо там на пару градусів холодніше буде внизу, тому якраз воно піде у кімнату через стіну. За стіною поки що у нас ось такий вигляд. Решітка, яка буде давати тепло на ось цю кімнату. Тут у нас є 18 квадратних метрів. Ось так будемо її, коли треба, відкривати, закривати. Тобто ось така подача гарячого повітря. І маємо ось таке коліно під 90 градусів. І ось тут у нас по цій трубі тепло піде в інші дві кімнати. Це виключення, тому що рідко так хто робить, тобто вписує трубу в інтер'єр. Як правило, використовують зовсім іншу трубу, гофровану, таку у мінваті, і зашивають, тобто, тому що вона чорнова, її зашивають потім гіпсокартоном або щось в тому роді. Я не хотів це робити, тому мені так підходить, мені так подобається, тобто я вписую чорну трубу у інтер'єр, вона собі буде йти по білій стіні, мені це абсолютно не буде заважати, тобто отаким способом у нас буде йти гаряче повітря по інших кімнатах. Також можна сказати, що ті суперізолові плити, про які я говорив, ми між собою з'єднуємо ось таким клеєм, тобто промащуємо оцим клеєм і з'єднуємо між собою оці плити, і також їх обов'язково треба прогрунтувати. Ось така у нас спеціальна ґрунтовочка для суперізолу. Ґрунтуємо нею. Всі ці нижче сказані матеріали я придбав у магазині Теплокрам. Це наші старі добрі друзі, і великий плюс, що там є все. Тобто я люблю магазини, де ти приїжджаєш і все, що тобі потрібно, ти можеш придбати в одному магазині. Я, звичайно, в описі лишу їх контакти. Завжди при промокоді Тепловдім в магазинах Теплокрам діє знижка особисто від нас. Промокод Тепловдім по номеру телефону, який я залишу, і якась приємна знижка завжди буде на
що з їхнього асортименту. Вартість того всього, що я вам показав і розказав, приблизно 15 тисяч гривень. Залишилось поговорити про цеглу, про суміші, сказати, підрахувати суму. І тоді вже можна буде зрозуміти, яка ж загальна сума ось цього каміну. Стосовно цегли і суміші, так як тут у нас немає прямого контакту цегли з полум'ям, тут не обов'язково використовувати якусь дуже дорогу, типу там Ша-5. Наприклад, Ша-5 цеглина коштує в районі 110, може 120 гривень. Тут вона нам не потрібна. Тут можна використовувати будь-яку пічну цеглу. Білу, червону, зелену, неважливо яку. Головне, щоб вона була гарно випалена, гарної якості. Я використовую в даному випадку закарпатську пічну цеглу. Її вартість в районі 35-40 гривень за одну цеглину. Вона не всюди є, але, повторюю, може бути будь-яка інша пічна цегла. Що сказати про суміші? Суміші ми вже досить давно використовуємо тільки двох виробників. Це є Мертель виробника Савчук, він нам підходить по жирності, по фракції, тобто гарний Мертель. І Мертель ми змішуємо з сумішу від виробника Глінко. Для чого ми це робимо? Тому що сам Глінко дуже сухий, а Мертель дуже жирний. Поєднання цих двох сумішів ми отримуємо такий, знаєте, ідеальний розчин, який не дає тріщини, яким легко працювати. Глінко має спеціальну лінійку для кахлів, а є суміш просто для кладки печей, камінів, типу така глинопіщана, як та, можна використовувати будь-яку. Деколи ми використовуємо ту кахля. У даному випадку не було кахлі, для себе я взяв оцю глинопіщану, тобто там я не відчуваю якоїсь дуже різниці, але оці дві суміші Савчук Мертель і Глінко глинопіщана нам підходять просто суперово. Вся цегла і суміш, яка пішла на цей камін, вийшла в районі 5 тисяч гривень. Звичайно, я не буду брати калькулятори, зараз підраховувати до копійки все те, про що я вам розказав, але у загальному я так плюс-мінус прикидаю по тих всіх сумах, про які ми говорили, що загальна вартість матеріалів на ось такий камін, в таких розмірах, в такій конфігурації, в такій розводці по інших кімнатах, це приблизно 120 тисяч гривень. На даний час це приблизно 3 тисячі доларів.
Як писала Ліна Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. Наш сьогоднішній фініш виглядає саме так, зроблений для того, зафінішований, щоб через деякий час почати новий старт. Скільки цих стартів і фінішів буде, знає тільки Господь Бог, але так хочеться, щоб їх ще було багато, багато, багато. Зараз я, як завжди, традиційно показую вам з кожного боку наш об'єкт. Від себе додам, що мені дуже приємно і дуже, знаєте, така щемлива мить, тому що все ж таки у мене вдома. І ще тиждень тому навіть не міг уявити, як воно буде виглядати, а насправді, отак, знаєте, дивишся, і поки що я не вірю, що це у мене, тому що річ дуже гарна, повірте. Я дуже давно хотів цього каміна, але навіть, якщо чесно, роблячи того року свою кам'яну піч, я ще навіть і не уявляв, що він тут буде. Якісь були ідеї, але як це зробити, ще поки що не знав. Зараз зроблено тільки ось тут і випущене решітка і коліно на іншу кімнату. Коли я дороблю вже повністю по всіх інших кімнатах, тоді я вже покажу той процес, але то вже буде зовсім інша історія. Зараз оглядаємо ваші коментарі, ваші вподобайки. Ви самі знаєте, що вони дуже-дуже допомагають у розвитку нашого каналу, як і загалом всього українського ютубу. Тому не встидайтеся, не жалійте своїх вподобайок, пишіть коментарі. І дуже важливо, коли ви поширюєте наші відео у своїх будь-яких соцмережах. Зробити це дуже просто, натиснути на поширення і поширити в Інстаграмі, у Фейсбуці, тобто як вам, тобто де ви захочете. Тому дякую, що були з нами. Давайте оглядаємо цю неймовірну красу.